подарунки, хто як не малі, знають, які розваги найвеселіші. Адже вони розважаються кожного дня. Які цікаві зробив собі макіяж. Та що може бути краще за стрибки у басейн? Песик допоміг йому стрибнути краще. А дехто любить лякати малих діточок. Gotcha! I'm sorry, babe. Gotcha! I'm sorry, babe. Напевно, це був дуже страшний оператор. Та як добре, що вдома є кращий друг. Не можна завжди погратися. Треба тільки до дзеркала підійти. Далі рубрика про тваринок. Привіт-привіт! Чи є у вас вдома домашні тваринки? Якщо так, то ви знаєте, які вони веселі та кумедні. Схоже, саме так виглядає собаче карате. Та навіть якщо немає приятеля, то песик знайде, чим себе зайняти. Йому й одному не нудно схоже. А ось як песики розважаються взимку. Оце він гарно з гірки прокотився. То деякі тваринки люблять влаштовувати конфлікти. От такі вони наші улюбленці. Наступна рубрика про спортсменів. Зустрічайте! Фізкульт, привіт! Спорт – це дуже корисно не тільки спортсменам, але й звичайним людям. Тому ним варто займатися. Але в перервах можна й потанцювати. А коли вже спортсмени беруться за справи, то в них все виходить. Командна гра – це прекрасно. Та щоб так вміти, потрібно чимало займатися в спортзалі також. Тож часом фейли трапляються. А дехто любить вигадувати нові вправи. Come on. Come on. Щось не дуже йому це допомагає. Та в нас іще одна весела рубрика, тож не перемикайтесь. Вітаю, любі друзі! Сьогодні в нас дуже класний день для веселощів. І наші герої готові вас повеселити. На жаль, мотузка жінку не витримала.
Та дехто любить більш екзотичні розваги. Навіть такого бичка буває не просто приборкати. Та часом і фейли можуть трапитись. Як незручно, проте для YouTube-відео це навіть краще. А хтось більш полюбляє кататися на човні. Завжди обирайте розваги собі до душі, та буде вам щастя! А на сьогодні це все. Були раді вас бачити. На все добре!